Я навіть собі по інтернету чоловіка знайшла. А це ще я? Заходиш в інтернет, пишеш «Я хочу чоловіка» і вибираєш фотографії. Ну, пиши, що був поважного віку, десь під 60, але не на дачі, що по господарству порався, мав трактор, машину. Так. Ой, скільки, аж до ранку не вистачить передивитися. Ходімо, Коменко, ходімо, я боюся, кому грибу задувати, і такого я не побачила.